28 людей стали жертвами підпалу бару у Мексиці. Ще 9 ушпиталені з тяжкими опіками. Трагедія розігралася у штаті Веракрус через гангстерські розбірки. Одна з банд підпалила будівлю з опонентами і заблокувала виходи. Це другий такий випадок в Україні за останні роки, що стався на тлі спроб президента Андреса Обрадора узяти під контроль організовану злочинність. Попри всі зусилля влади, минулий рік став для Мексики рекордним за числом убивств.